Ми відправляємось з вами сьогодні у подорож до замка графа Дракули. Туман стелиться долиною, а на стрімкій скелі переді мною височіє замок Бран, той самий, оповитий легендами про графа Дракулу. Ще мить, і я переступлю його поріг. Але щоб дістатися сюди, довелося подолати чималий шлях на велосипеді крізь гори, ліси та стародавні міста. Хочете дізнатися, як це було? Тоді вперед, усе по порядку. А перед тим, як відправитись у сьогоднішню подорож, я хочу сказати величезне дякую всім, хто пише коментарі та залишає лайки під моїми відео. Ви просто супер! Для мене це найкраща мотивація, яка може бути. І, до речі, у нас сьогодні розіграш. Я підготував 3 сувеніри з різних точок мого сьогоднішнього маршруту. Нехай самі сувеніри для вас залишаються секретом, але я скажу ось що. Щоб взяти участь, все супер просто. Став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал в YouTube та Instagram, а також залишай коментар «Ride and Travel» – це супер, або якийсь свій на вибір. Деталі будуть в кінці цього відео, тож обов'язково додивись до фіналу. А ми поїхали! На світанку, коли ще холодно, а вулиці Брашова сплять, я стрибаю в сідло і вирушаю в дорогу. Попереду в мене не просто маршрут, а легенда, яку я хочу перевірити на власному досвіді. Брашов – це прекрасне середньовічне місто в серці Румунії, оточене з усіх боків Карпатами. Стартуємо ми звідси в досвіда, щоб уникнути трафіку і полуденної спеки. Попереду звивисті дороги через Карпати, невеличкі села і легенди Трансильванії. Наш шлях пролягатиме через перевал Бран, яким століттями курсували купці. А фінальна точка – село Бран, де на нас уже чекає старовинний замок, що височіє на скелі. Стартую я сьогодні з Брашова і планую дістатись до одного з найвідоміших замків Європи – замка Бран, який ще називають замком графа Дракули. Сьогодні на мене чекає дорога в 70 кілометрів, і це не просто рівна траса. На нас чекає гірський перевал, будемо підійматись серпантином у гори, а потім мчати вниз з вивистими спусками і зазирати у середньовічні містечка на шляху. Маршрут у нас сьогодні такий. Спочатку Брашов, де ми з вами зараз. Потім ми відправляємось на окраїни Брашова, де є поселення ромів, і ми подивимося, як вони живуть. Потім звідти ми переправляємось на велосипеді через гарну дорогу до міста Рашнов і фортеці Рашнов. Фортеця, до речі, є суперкрутою. Вона знаходиться на пагорбі. І за легендою, вона не була завойована ні разу за 700 років. І там ще дуже багато цікавих буде історій. І кадрів з дрону, звичайно. Потім, після Рашнова, ми їдемо з вами до замка Бран. Теж на велосипеді. І від самого замку у мене дуже і дуже завишені очікування, напевно. Але я сподіваюся, все пройде так, як я того очікую. Замок Бран має бути просто неймовірний. Їду я на своєму гревел-байку. Легкому, але витривалому. Сумки і GBT Decathlon, трохи провізії, камера, дрон, інструменти. Словом, усе необхідне для автономної мандрівки. А ось це Страдосфорій, найвужча вулиця в Румунії і одна з найвужчих вулиць в всій Європі. Погода, здається, сьогодні на нашому боці. Зранку прохолодно і ні краплі дощу, а вдень обіцяють приблизно плюс 24. Це ідеально, можна крутити педалі і не згоріти на сонці. Тож, поїхали! Попереду природа, історія і гірські дороги. І дрібка містика. Ride and Travel починається просто зараз.
тим, як відправитись в дорогу, напевно, я піду і вип'ю каву. У мене зазвичай це такий ранковий ритуал. Тому без кави я нікуди. Кава в цьому місці просто неймовірна, а атмосфера така, що я навіть не можу передати це словами. Що тільки ранок, а життя просто розквітає в цьому місті. Тут дуже багато туристів, а також дуже багато місцевих. І дуже важко вгадати, хто з них хто. Від головної площі до Білої вежі здавалося б рукою подати. Але насправді це ціла міні-пригода. Я підіймаюся вузенькими вуличками Старого Брашова. І тут кожна кам'яна стіна, кожен ліхтар, кожна тінь зберігає свою історію. Сходи під ногами пам'ятають століття. Колись ними вибігали на мур лучники, що чатували на підступах до міста з цього боку. Сьогодні ж цими сходами підіймаються туристи з камерами. І я зі своїм велосипедом та бажанням побачити все з висоти. І от, коли в ногах уже відчувається приємна втома, відкривається неймовірна панорама. Отакий він, Брашов. Тихий і гомінкий водночас. Місто, де середньовіччя не в музеях, а просто навколо тебе. Дивишся згори і бачиш червоні черепичні дахи, старі башти, шпилі Чорної церкви, фрагменти міських укріплень, а на горизонті темний силует гірського хребта. Десь там, за тими пагорбами, починається мій сьогоднішній маршрут. Туди, на захід, у бік Брану, де вже причаївся замок Дракули. Я зараз біля Білої вежі, однієї з оборонних башт Старого Брашова. Звідси відкривається, мабуть, найкрутіший вид на місто. Просто погляньте. Це Брашов, серце Трансильванії. Місто оточене Карпатами, наче казкове. Червоні дахи, вузькі вулички і гори на горизонті. Брашов заснували в 8 столітті німецькі колоністи-саксонці. Саме вони збудували ці масивні мури, сторожові вежі та головну готичну перлину міста – церкву, яку ви бачите внизу. У середньовіччі це був важливий торгівельний центр на перехресті шляхів між Сходом і Заходом. Каравани, ярмарки, ремісники – все вирувало тута. До речі, назва Брашов наймовірніше походить від слова «барасу», тобто укріплення чи фортеця. А Біла вежа, біля якої я стою, зведена у 1494 році. Вона служила спостережним пунктом і додатковою обороною міста. Звідси ворога було видно здалеку. Тепер же ця вежа – неймовірний оглядовий майданчик, особливо на заході сонця. Сьогодні Брашов – це органічна суміш середньовіччя і сучасності. У старому місті повно кав'ярень, художників, туристів і, звісно, велосипедистів. А варто відійти трохи від центру, і ти вже в лісі чи на гірській стежині. До речі, тут навіть ведмеді іноді гуляють околицями. Я серйозно зараз. Увечері місто оживає. На центральній площі грають вуличні музики, а в повітрі пахне вафлями і печеною кукурузою. Тераси кафе світяться в сутінках. І все це на тлі величної Чорної церкви та надпису «Брашов» на горі Тимпа, як голівудський, але трансильванський. Коротше кажучи, Брашов вартий того, щоб залишитись тут подовше, і я обов'язково відзніму окремий ролик про це чудове місто.
Але нас чекає новий день і нові дороги. Тож ще один погляд і гайде далі. Щойно виїжджаю за межі Брашова і за кілька хвилин опиняюсь в зовсім іншому світі. Начебто та ж країна, але все навколо інакше. Асфальт змінюється на ґрунтівку, доглянуті фасади на похилені хати, туристи на босоногих дітлахів. Це околиці, де живуть роми. Те, чого не побачиш у туристичних гідах. Роми осіли тут понад 600 років тому. Колись давним-давно їх перевели в ці краї з далекої Індії, як ковалів, ремесників, музик, а згодом перетворили на рабів. Понад 5 століть вони були невільниками у місцевих бояр. І лише в середині 19 століття рабство скасували, але стигма нікуди не ділась. На жаль, багато хто й досі тут живе фактично у злиднях, без води, без документів, без шансу на гідну освіту. Але водночас у них міцні родинні зв'язки, свої неписані правила і яскрава культура, що вистояла попри все. Роми – народ дуже різний. При цьому разючий контраст. Одні родини туляться в хатинах без підлоги, зате інші будують собі палаци з колонами, як із сказки про султана. Є цілі поселення, де достаток міряють позолоченими дахами і жменями золотих перснів. Утім, часто це лише показна мішура, спосіб сказати «ми тут» і «ми сильні». Коли проїжджаєш через такі місця, не хочеться ні засуджувати, ні жаліти. Хочеться зрозуміти. Ти дивишся не на бідність, ти дивишся на життя, як воно є. Вони не декорація і не атракціон. Вони частина цієї землі, частина Трансильванії, частина моєї дороги. Тільки що на дорогу вибіг справжній олень. Я 2 роки тут їжджу і ні разу не бачив їх на дорозі. Це прям супер круто. Поступово позаду залишається ромське поселення, і шлях стає спокійнішим. Навколо поля, зелені пагорби, невеликі села з червоними черепичними дахами. І ось видніється він – Крістіан. Крістіан – маленьке трансильванське містечко, засноване в 8 столітті все тими ж саксонцями. Сьогодні це тихе село поза часом. Люди косять траву, печуть хліб у печах, живуть собі розмірено. А над усім – стара укріплена церква, що колись слугувала одночасно і святиною, і фортецею. Проїжджаю повз і відчуваю. Історія тут на кожному кроці. Не музейна експозиція, а справжня жива історія, яка живе у потрісканих стінах і в запаху диму з камінів. Дорога плавно пнеться вгору, і ось показується вона – фортеця Рашнов. Здалеку височіє на горі, наче кам'яний корабель на хвилях лісу. Приїхав я трішки завчасно. Фортеця ще зачинена. Нам треба просидіти десь ще 30 хвилин. І я пропоную провести цей час з користю і випити трішки кави.
Під'їжджаю ближче і перехоплює подих. Ця фортеця – одна з найвеличніших у Трансильванії. Звели її все ті ж самі саксонці, але вже в 14 столітті для захисту торгових шляхів від наскоків татар і османів. Рашнов жодного разу не був узятий штурмом. Ніколи. Сьогодні Рашнов – містечко з двома обличчями. Внизу під фортецею тече спокійне життя. Люди пораються в городах, продають мед, ремонтують велосипеди, а на горі – старовинні стіни, дозорні башти й туристи, які прагнуть хоч на мить пірнути у середньовіччя. А це я власноруч монтую відео для тебе. І якщо ти хочеш підтримати мій канал, став лайк та підписуйся. Підпишись. А це вже щось незвичненьке. Коняк на такій висоті біля крепості. Хоча, зараз ще щось вам покажу. Це щось схоже на потяг. Якийсь Hogwarts Express з AliExpress. І маленький потяг. Вгадайте, з чим? З трактором, звичайно, з чим же ще. Винахідливість мене просто вражає. Давайте зайдемо всередину і подивимось. Це, я так розумію, ми з вами тільки що пройшли зовнішні стіни. А ось це внутрішні стіни самого замка. І ось тут вони захищали себе і ховались від нападів. Он туди вхід зачинений, якщо я не помиляюсь. Але я, напевно, туди підлечу з дрона. Можливо, і не можна, але я спробую. Якщо що, скажу, що просто не знав. Ну, як я і казав, вхід сюди зачинений. Але зараз щось придумаємо. З цієї сторони не облізти. Зараз схожу в іншу. Ось там ми тільки що з вами проходили, там вхід. І ось ця вся територія – це частина внутрішнього двору замку. А ось там гарненькі гори. Я навіть не знаю, як вони називаються. Може, я раніше і читав, але вже не пам'ятаю. Йдемо далі. Давайте спробуємо зайти всередину якось. Якщо б вночі прийти, я думаю, я зміг би пробратись по цій стіні і залізти всередину. Але зараз, напевно, мене зупинять, як тільки я спробую. Що це за фортеця і на що її побудували? Під час облог, під час навал місцеві жителі зі всіх околиць збирались в цій фортеці і ховались від нападів татар та турків. За всю її історію з 14 століття її ні разу не завоювали. Всередині, в цій фортеці, у них було все. У них там були майстерні. У них було близько 80 будівель. В центрі цієї фортеці є колодязь глибиною десь 150 метрів. І за легендою його купали двоє турків на протязі 15 років. Їм за це пообіцяли свободу, але часи тоді були такі, і по факту того, як вони викопали колодязь, їх не відпустили, а просто вбили. Але знову ж таки, це тільки за легендою. І я вам зараз раджу взяти ваші смартфони в руки і подивитись в екран, якщо ви цього ще не робите. Адже зараз будуть неймовірні моменти зі старовинної фортеці з висоти пташиного польоту та закутки фортеці зсередини.
сюди залізати не можна було. І як тільки я пройшов 20 метрів, мене дуже попросили звідти злізти. А я не хотів, щоб наша історія на цьому закінчилась. Доки я тут гуляв по цій фортеці, у нас трішки змінилась погода. Як ви бачите, почався невеличкий дощ. Тут чи то хмари, чи то туман пролітають крізь саму фортецю. Але давайте трішки про враження. Ось я стою тут посеред оцих гарних стін і мурів. Воно все прям віддає мені старовиною. І це просто вау якийсь для мене. Це щось незвичне. Але є і ложка дьогтю в цьому. Мені не дозволили взяти з собою сюди мій гревел-велосипед. Хоча ось тут, поруч з самою фортецею, є супергарна дорога, на якій я дуже хотів би спуститись. Можливо, іншим разом я через неї піднімусь, а потім спущусь, але поки що маємо, що маємо. Але це дуже сумно, тому що мій гревел, мій велосипед – це частина моєї подорожі. І без нього якісь не ті емоції. Уявіть, цей кадр, я, фортеця, і ось тут був би десь мій гревел-велосипед. Він додав би красок до цієї неймовірної картини. Та що ж, фортеця не винна. Вона тут стоїть вже з 14 століття, якщо я не помиляюсь. Вона пережила уже безліч облог, ну і якось мій настрій теж переживе. Колись саме в цій крепості жили люди. Ось там от зверху. Тут було десь біля 80 будинків, тут були майстерні, пекарні, тут все було всередині. І по центру, уявіть собі, по центру ось цієї фортеці був колодязь. І що цікаво, ця фортеця ні разу не підкорилась нікому. Вона простояла з 14 століття, ні разу завойованою не була. Зараз я тут стою і розумію, що історія, вона насправді не в книгах. Вона ось тут, вона в мене під ногами, вона в повітрі просто виє. І це відео – це теж тепер частина історії, якою я поділюся з вами. Навіть без мого гревела. Я дуже щасливий, що я дібрався сюди. А далі буде ще цікавіше, тому що ми їдемо до замка графа Дракули. Але про це трішки згодом. Звідси не хотілося їхати. Ти відчуваєш себе всередині фортеці, мов в залізному куполі. Хочеться розбити тут палатку і залишитись. Але пригоди чекають. Тож ми спускаємось і вирушаємо до вампірської мрії. Я виїхав із Рашнова, і тепер дорога веде мене просто до Брану. Попереду замок, який увесь світ знає як замок Дракули. І, якщо чесно, я трохи хвилююсь. Розумієш, я із тих людей, хто про Дракулу знає лише із фільмів. Оті очі, що палають у темряві, плащ, готичні сходи, людина, яка перетворюється на кажана, кров і дуже-дуже багато туману. Я добре знаю, що все це вигадка, але частина мене все одно хоче, щоб замок Бран виявився саме таким. Щоб там були скрипучі двері, портрети, які проважають поглядом, і, можливо, легкий холодок по спині, ніби щось живе ховається у стінах. Очікую багато, можливо, навіть занадто багато. Я знаю, що замок Бран швидше туристичний символ, ніж справжнє лігво вампіра. Знаю, що Влад Цепиш, історичний Дракула, не жив тут. Знаю, що Брем Стокер написав свій роман, ніколи не відвідавши ці місця. Але знаєш що? Мені все одно не терпиться побачити замок на власні очі. Бо іноді не так важливо, правда це чи вигадка. Головне, що ти відчуєш, коли під'їжджаєш до легенди. Отож, я кручу педалі далі. Попереду гори, смарагдові смереки, завивиста дорога. І десь там, за наступним поворотом, мене чекає він. Замок. Історія. Міф. Можливе розчарування. А може, щось справжнє, про що я навіть мріяти не міг.
Десь між Рашновим і Браном, коли залишили ще з десяток кілометрів і ноги почали натякати, що вони не з титану, мене зненацька пробило на каву. І ось, сиджу п'ю каву і думаю, ну як оце не зняти і не викласти в інстаграм? Гаряча кружка в руках, вид на гори, а на фоні погода грає в лотерею. До речі, якщо ти раптом думаєш, а де можна таке побачити, відповідь проста. У мене в інстаграм Write and Travel, там усе. І кава, і хмари, і я з серйозним обличчям, яке намагається виглядати професійно, але не виходить. Так що заглядай, а я поки доп'ю каву і знову в дорогу. Я вже заїхав в містечко Бран, одноіменне з фортецею. Я в передчутті. Я навіть не знаю, що мене чекає всередині. Я знаю, що я хочу побачити і чого я не хочу побачити. І я боюсь дуже сильно розчаруватись. Що я хочу побачити? Я хочу побачити справжній середньовічний замок з павутинною справжньою, з павуками. Темний, заброшений. Чого я не хочу побачити? Я не хочу побачити якусь дешеву китайську бутафорію з Аліекспрес. Типу, я не знаю, якісь мумії з Аліекспрес за $2. Якусь дешеву музику. Я хочу побачити сьогодні історію, такою, яка вона була, а не такою, якою нам хочуть продати. Плюс почався дощ. Це ускладнює запуск дрону. Але не дивлячись ні на що, я його все одно запущу. Нехай я втрачу дрон, але в мене будуть гарні кадри. Тому за це не переживай. Ви подивіться тільки, як виглядає саме містечко. Тут середньовіччям і не пахне. Все таке нове, гарненьке. Асфальт, який тільки не поклали. А буквально в декількох кілометрах ціла гора. І не одна, до речі. Ось і село Бран. Спокійне, на перший погляд, звичайне трансильванське село, оточене горами та зеленими лугами. Але саме тут, у гірському проході між Трансильванією та Валахією, височіє замок, який назавжди змінив долю цього краю. Колись Бран був просто поселенням пастухів та митників. Тут торгували сіллю, вовною, деревиною, нічого містичного. Замок, що здіймається над селом, звели у 1377 році як прикордонну фортецю для охорони перевалу від османів. Аж ось у 1897 році ірландський письменник Брем Стокер випускає роман «Дракула». Він ніколи не був у Румунії, але замок у книжці описав так, що все співпало. Скелі, ліс, готичні башти, перевал. Дуже схожий на Бран. Після цього міф про графа-вампіра оживає. Туристи, режисери, блогери – усі шукають той самий замок Дракули, і Бран ідеально вписується в ці уявлення. Так, легенда
перемогла реальність, і тихе село перетворилося на вампірську столицю Трансильванії. Ось вони, мої 3 квиточки. Один квиточок в сам замок, другий квиточок в кімнату тортур і третій квиточок в якусь кімнату. Не знаю, якусь кімнату в підвалі. Я сподіваюся, що це буде якась печера. Дуже сильно сподіваюся, тому що вона коштує додаткових 30 лей. Комната тортур. Комната тортур коштує додаткових 20 лей, а оця кімната Time Tunnel коштує 30 додаткових лей. Тому я очікую, що це буде якась прям дуже гарна печера. Можливо, якийсь підземний хід, через який люди виходили під час осад звідси. Давайте запаркуємо мій байк і підемо далі. Все, я запаркувався, забрав з собою речі додаткові, тому що охоронець сказав, що я можу тут запаркувати свій велосипед біля їхнього домика, але все ж я не дуже їм довіряю. Не саме охоронцям, а людям, які тут можуть ходити, тому що хто знає, хто тут може ходити. І я краще заберу речі з собою. Так. Що, ходім? Нарешті ми на місці. Замок Бран вже зовсім поруч. І, звісно, біля входу класика з жанру, довжелезна черга. Люди з усього світу, навколо 4 різні мови – англійську, іспанську, польську. Гаразд, гляньмо на ціни. Звичайний квиток коштує 70 лей. Хочеш ще до кімнати тортур – додай 20. Підземелля – ще плюс 30. Разом виходить 120 лей. Приблизно це виходить десь 1200 гривень. Як на повне занурення у вампірську історію, ціна доволі прийнятна, але все одно косюча. Я взяв повний пакет послуг. Ну, а як інакше? Не щодня ж буваєш у замку Дракули. Гріх не зазирнути в кожен куточок, навіть у кімнату тортур. А ми все ще стоїмо в черзі і чекаємо свого часу заходити. В повітрі вже витає якийсь таємний дух передчуття, ніби сам замок нетерпляче чекає гостей всередині. Погода чудова, настрій бойовий. Ще трохи і переступимо поріг, увійшовши прямісінько в легенду. Ходжу замковими залами, вдивляюся у сутінкові коридори, торкаюся поглядом старовинних меблів, відчуваю холод кам'яних стін і постійно думаю про Дракулу, адже саме заради нього більшість і приїздить сюди. За легендою, за міфом, за гострими іклами. Але хто ж такий Дракула насправді? Його прообраз – Влад III Цепеш, він же Влад Дракула, воєвода Валахії 15 століття, людина, а не вампір. Жорстокий, але видатний правитель, який прославився тим, що саджав ворогів на палю. Буквально. За це й отримав прізвисько Цепеш, тобто саджальник накіл. Чи був він монстром? Для багатьох так, бо був немилосердним. Для інших – національним героєм, що відважно боровся з османами і наводив у князівстві залізні порядки. А ось у замку Бран Влад Цепеш найімовірніше ніколи не жив, можливо, був тут декілька днів, і то як в'язень. Перше враження, я просто в захваті від цього замку. Тут неймовірно гарно. Все прям кишить історією. Дуже старі дахи, дуже старі коридорчики, всяке вбрання старовинне, латафі і все інше. Нехай буде здоровий. Дуже старі речі, кастрюлі, вази якісь, просто все якесь неймовірне. Я дуже задоволений і на перший погляд це якраз те, чого я очікував. Я сподіваюся, моя думка не зміниться далі. Але поки що one love. Це я просто ще не знав, що мене чекає за наступними дверима. Сам замок неймовірний. Справжні товсті мури,
Потаємні ходи, скрипучі сходи, краєвид на гори. Тут дійсно відчуваєш себе в середньовіччі, не туристом, а гостем із минулого. А потім пластиковий череп, манекен у труні, плакат із намальованою кров'ю, і вся магія розлітається на друзки. Атмосфера, яка ще мить тому тримала тебе за горло, зникає за секунди. Це навіть не сумно, це прикро, бо сам замок настільки самодостатній, що йому взагалі нічого не потрібно додавати. Але ж ні, організатори атракціонів тут намагаються витиснути з тебе ще один вау. Відчуття таке, ніби тебе надурили. Загорнули живу легенду в дешевий пластик і продали за 70 лей. Хоча справжня магія вже була тут, навколо нас. Її просто взяли і зіпсували з банальної жадібності. Поки що це все дуже сильно розчаровує. Особливо ці китайські надписи. У них на екрані щось заглючило, і ми побачили просто якісь китайські символи з помилкою. Ну, типу, просто якийсь крінж. Я не знаю, як це іншими словами назвати. Мені не подобається. Хоча саме ось цей чувак мені дуже сильно сподобався. Він виглядає як я після декількох тижнів роботи без вихідних і без сну. Йому окремий лайкосик. Мені подобаються коридори, мені подобається підлога, мені подобаються стіни. Але оця бутафорія китайська. Краще б її прибрали і додали більше якихось старовинних речей. Типу ось таких. Це, скоріш за все, просто якась залізячка, але вона дуже добре вписується в інтер'єр і передає дух самого замку. Подивіться на цей стіл, подивіться на ці стіни. Вони немов стоять тут уже декілька сотень років, і їх просто ніхто звідси не забирає. А оце вже щось доволі знайоме. Поруч з такими латами має бути звук з гри Dark Souls, коли ти помираєш. Це мені нагадує, як я проходив першу, другу, третю частину, а потім ще й Elden Ring. І за весь цей час я помер, напевно, декілька тисяч разів. Подвір'я виглядає дуже старовинно і автентично, навіть не дивлячись на велику кількість людей всередині. Як би тут було класно зіграти з друзями в хованки, головне, щоб тебе знайшли перші друзі, а не вампіри. І тут раптово все змінюється. Я заходжу в кімнату тортур і, чесно, не чекав, що мені тут сподобається. Так, звучить трохи дивно, але після пластикових черепів і галеної крові ця зала як ковток середньовічного свіжого повітря. Справжні ланцюги, справжні залізні клітки, столи, які не хочеться перевіряти на собі. Атмосфера тут тиха, трохи моторошна, але не перебільшена. І в цьому весь кайф. Нічого не кричить «бійся». Але спина сама трохи напружується. Тут справді відчувається історія. Не як шоу, а як нагадування. Люди, які тут працюють, явно знали міру. І за це їм моя повага. Болячно може бути без криків і спецефектів. Достатньо просто уявити, що було тут кілька століть тому. А я тим часом дивлюсь на ці інструменти і думаю, добре, що я на велосипеді, і у мене максимальна тортура – це підйом вгору.
Знаєш, попри все, я не втрачаю надію. Так, дешеві бутафорські жахи мене розчарували і навіть розлютили. Але в мене лишився ще один козир у кишені – це квиток у підземелля. І тепер у грудях знову оживає інтрига, бо підземелля, як на мене, це серце будь-якого замку. Місце без яскравих вказівників і показових сцен. Те, що залишилося з часів, коли все було справжнім, без сувенірів і спецефектів. Я уявляю собі вузький підземний хід, видовбаний у камені, сирість, піт на стінах, пісок під ногами. Повітря важке, застійне та затхле, ніби подих самої старовини. Ти йдеш боком пригинаючись, чутно лише власне дихання. Десь із темного кута на обличчі налипає павутина. Стіни давлять з обох боків, але ти рухаєшся вперед, бо десь там, у суцільній темряві, мала б бути надія на порятунок. Виходжу з так званого підземелля, і як це часто буває в мандрах, реальність не завжди відповідає очікуванням, іноді на краще, але точно не цього разу. Те, що тут називають підземеллям, виявилося зовсім не старовинним таємним ходом, не похмурим кам'яним тунелем. Сам підземний маршрут всього метрів 10 прямого коридору. Справжній атракціон у стилі фото для інстаграму. Ні тобі запаху вогкої цвілі, ні лячної тиші, ні шепоту історії, ні холодку, від якого мурашки. Є лише декорація. І мені боляче не через те, що не страшно, а тому, що тут було чим надихатися. Справжній замок, справжні стіни, легенда, енергетика місця. Але замість того, щоб дати замку говорити, на нього надягнули маску, і ця маска дешева. Проте, попри все, я не жалкую, бо подорожі – це не тільки вау-ефекти, це досвід, контрасти. Те, що ти бачиш і відчуваєш, переосмислюєш. Саме в такі моменти починаєш краще розуміти, чого насправді шукаєш у мандрах. Ось така вийшла мандрівка. Дорога чудова, карпатські пейзажі, підйоми, затишні села, неприступна фортеця в Рашнові. Усе справжнє, живе, сповнене історії. А Бран, він безперечно дуже красивий. Справжній середньовічний замок, що гордо стоїть на скелі. Вузенькі сходи, поруківка, дерев'яні галереї. Все як у старовинній легенді. Але потім з'являються ті самі декорації. Пластикові вампіри, дитячі страшилки. І все це виглядає так, ніби хтось просто не зміг довіритись історії. Ніби без шоу ніхто не зрозуміє, яке це унікальне місце. І це трохи засмучує, бо міфи не треба клеїти на стіни, їх треба залишити у повітрі. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами дістались до фінальної нашої точки замку Бран, а потім повернулись назад. Але перш ніж ми попрощаємось, я хочу нагадати про розіграш. 3 сувеніри з різних точок нашого маршруту уже чекають своїх переможців. З Брашова, з фортеці Рашнов і з замку графа Дракули. Якщо ще не взяв участь у розіграші, став лайк цьому відео, підписуйся на мій інстаграм і ютуб та залишай коментар Ride and Travel. Це круто. Результати будуть оголошені в наступному відео. Дякую всім, що подорожували разом зі мною. Ви крута аудиторія. І на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Subscribe to his channel and don't miss the next video. Bye-bye!